Металевий захист двигуна і коробки передач для автомобіля Hyundai Tragedy з 99 по 2007 роки випуску. Захист виконаний з гарячокатаної сталі товщиною 2 мм. Покриття – італійська полімірно-порошкова краска. Прокатані по довжині ребра жорсткості. Виконані технологічні отвори для заміни масла. В задній частині встроєні силиконові амортизатори, вони устраняють скрип при експлуатації на авто. Комплектується захист всім необхідним монтажним кріпленням. Докупляти щось, доробляти якось, нічого не потрібно. Все йде в поставці, все по штатним місцям. Вага захисту разом з кріпленням – 11 кг.